2023 році всі наші лісогосподарські філії, які відносяться до Слобожанського офісу, досить активно мали можливість включитися у лісокультурну кампанію, як весняну, так і осінню. Навіть в умовах війни нам вдалося виконати всі ті плани, всі ті заплановані об'єми висадки лісових культур. Тому хочу вам сказати, що в цьому році на Полтавщині ми посадили близько 13 мільйонів штук сіянців деревних порід. Це були деревні породи листяні і хвої. Ці сіянці ми вирощуємо на власних лісових розсадниках наших філій і потім переносимо їх на лісокультурні площі. Найбільше лісу у нас в цьому році посадили Миргородська філія та Полтавська, більше 4 мільйонів сіянців кожна. Звичайно, і решта філії максимально включилися у дану справу. Весь, знову таки хочу нагадати, що весь садивний матеріал у нас власного вирощування. Тому він районований, він гарно приживається, і приживляність у нас, хочу нагадати, десь близько 80%. Загалом, протягом реалізації програми президента «Зелена країна» ми посадили на Полтавщині близько 22 мільйонів сіянців деревних порід. Це, щоб так, знаєте, так цікава статистика, це складає близько 16 деревець на кожного мешканця Полтавщини. Тому в такому відношенні працюють наші лісівники стосовно лісорозведення і створення лісових культур. Зараз ми працюємо також досить активно із нашими громадами у плані проєкту «Forest Recovery». Це проєкт, який заснований з нашими міжнародними партнерами, нашим головним офісом Державного підприємства «Ліси України», і ми його активно реалізуємо по наших регіонах. Тому зараз ми працюємо з нашими громадами, які найбільш активно включилися в цей напрямок. Це у нас Зіньківська громада, це у нас Лютенська громада. Ці громади з розумінням відносяться до цієї ситуації. Що передбачає даний проєкт? Це збільшення лісового фонду за рахунок передачі самозаліснених земель від громад до державних підприємств. І збереження, звичайно, цих лісових насаджень. Тому, щоб не бути голослівним, хочу зауважити, що в цьому році нам вже передали близько 500 земельних ділянок, так? І це під лісо самозаліснених, і під лісовідновлення, чи більше під лісорозведення, близько 100 ділянок передали. Це досить великі площі, які складають, зараз, щоб не бути знову ж таки голословним, на Полтавщині громади передали 577 гектарів земель під лісорозведення та 902 гектари самосійних лісів для збереження. Тому дуже дякуємо цим громадам за екосвідоме відношення до даної справи і надіємося на те, що і решта громад будуть нас чути і, скажімо так, іти на зустріч в даному питанні.